Добрий день. У студії Ольга Гвоздецька. Одразу ж повідомляємо про те, що у місті лунає повітряна тривога. Просимо вас перейти в укриття, безпечні місця, бомбосховище, якщо є така можливість. Якщо такої можливості немає, пам'ятаємо про правила двох стінок. Найбезпечніше буде за другою з них. Як правило, в звичайних квартирах або будівлях, будинках це або ванна кімната, або коридор. Тож, будь ласка, перейдіть у безпечні місця. Ми сьогодні будемо повідомляти про найголовніші події. Зокрема, бачите зараз на своїх екранах повідомлення про повітряну тривогу. Тільки-но її буде скасовано, ми також оперативно повідомимо у нашому ефірі. Маємо дуже багато новинок протягом дня, новинних, інформаційних. І на зв'язку вже маємо Сергія Братчука, речника Одеської обласної військової адміністрації. Сергію, вітаю. Слава Україні! Героям слава, Сергію, рада бачити, чути, дякую, що долучилися. Тож, лунає повітряна тривога, всі перейшли в укриття, хто зміг, сподіваюся, всі одесити у безпеці. Чи маємо зараз тривожитися надто через це? Ну, треба виконувати те, що маємо виконувати при сигналі тривоги. Я прошу пробачення у всіх і глядачів, перш за все, тому що ми про це говоримо постійно. Треба виконувати всі накази відповідні, особливо при сигналах тривоги. Але маю інформувати вас про те, що відбувається в нашому місті, в нашому регіоні. Тому, я думаю, Господь простить, і ви мене теж пробачите. Так, звісно ж. Сергію, сьогодні пан Марченко звернувся до усіх з проханням не викладати фото та відео будь-якої техніки, зокрема роботи ППО. Ми теж постійно про це повторюємо. Я так розумію, з вчорашнього вечора було багато злито матеріалу до мережі, якщо сьогодні з'явилася така заява. Мова йде, звичайно, і про ті події, які відбувалися напередодні. Мова йде про те, що відбувається сьогодні, відбуватиметься і завтра. Те саме стосується взагалі переміщення Збройних сил України, відповідних підрозділів, блокпостів і так далі, тому подібне. Все, що пов'язано сьогодні з діями Збройних сил України, інших підрозділів, все, що пов'язано з війною. Але хочу нагадати, ми з вами говоримо кожного ефіру про це, що, люди добрі, ви наражаєте на небезпеку не лише наших бійців, які сьогодні боронять Україну, боронять кожного з вас. Ви наражаєте на небезпеку себе, ви наражаєте на небезпеку своїх рідних і близьких. Ви знімаєте з відповідної точки, коментуєте, розказуєте, де ви знаходитеся, що ви робите, що ви бачите. У нас експертів диванних з'явилося. Це добре, що ви в цьому розбираєтеся, але маєте розбиратися і пам'ятати в тому, що наступного разу, не дай Боже, я нікому цього, звичайно, не бажаю, прилетить, можливо, і до вас. Якщо ви не хочете жити, то я не буду говорити, що можна зробити, так, але не треба заважати Збройним силам України, не треба показувати нашу бойову роботу, тому що це, ще раз кажу, це питання безпеки. В кінці кінців, якщо це брати в цілому по державі, це наша перемога, це питання нашої перемоги, питання збереження державності. Подивіться, що робиться на інших територіях, на інших областях нашої держави. Ви хочете такого, то ж не заважайте нам боронити, не заважайте нам працювати, виконувати ті завдання, які сьогодні постали. Я зараз доволі емоційний в цьому плані, тому що це стосується кожного, повірте, це от крик душі і від очільника Одеської обласної військової адміністрації. Ми, звичайно, стримані, бо нам не можна емоції розкидати, і ми знаємо, чим займатися і займаємося далі. Це, до речі, питання продовольчої безпеки. Таким чином ви наражаєте усі структури, усі логістичні зв'язки, усю, ще раз кажу, бойову роботу наших Збройних сил на величезні неприємності, які пов'язані з життям людей. Кому це потрібно? Не потрібно це кожному з нас. Сергію, ще одна інформація від наших військових. Російська Федерація, ймовірно, замінувала південно-західні та північно-західні ділянки Чорного моря для блокування доступу до Одеського порту з Босфору, при цьому використовуючи тактику чужого прапора РФ, котре планує потім звинуватити Україну. Тож неспокійно, я так розумію, в акваторії нашій. Дивіться, відповідні заяви дійсно вже зроблено, і причому
російська сторона, як завжди, намагається цьому когось звинуватити. Жорстокий, цинічний, підлий ворог, якого треба просто знищити. Росія має розпастися. Я не до того кажу, що це якісь, знаєте, політичні гасла українців сьогодні, воєнні гасла українців. Це політичний, адміністративний, територіальний звір, який заважає усім. Ви пам'ятаєте, і ми про це говорили, до речі, з представником морської адміністрації Панами, коли розповідали про те, що було здійснено кілька обстрілів кораблів саме під панамським прапором, одне з них потоплено, це судно. Те саме ми сьогодні говоримо про міни. Вони порозкидали все, що могли, щоб потім звинуватити Україну. Україна не має доступу сьогодні, і ми це прекрасно знаємо, до Босфору. Звідти кораблі теж не йдуть. У мене єдине бажання. Ви знаєте, це як у тому прислів'ю, ті приказці, коли хтось плює у колодязь. Наплювали в Чорне море у вигляді мін. Буду говорити так, що вони на тих мінах повзривалися, від них нічого не позалишалося. Кажу це щиро, відверто і... Відновлюємо зв'язок. Так, є Сергій. До пекла. Розкладеться всі дані. Сергій... Я перепрошую, є зв'язок. Мене чути? Є зв'язок. Чуємо і бачимо вас. Так, Сергій... я вас не дуже чую, але розбираю, що я закінчу це питання. Тому Україна проінформувала про те, що відбувається, що Росія сьогодні, і це, бачите, не перебільшення, вона замахнулася нашкодити не лише нашій державі, а й всім державам. В Чорноморському басейні, в Середземному басейні, взагалі всьому світові. І це зайве підтвердження цього. Ще раз звертаюсь до одеситів, будьте теж обережні, тому що ворог цинічний, і він не питає про ваші політичні погляди. І що стосується сил протиповітряної оборони, знову таки скажу, нагадаю, не наражайте на небезпеку себе та своїх рідних і близьких. Так, і ще одне коротеньке питання, і буду вас відпускати про потреби тероборони Одеської. В одній з частин, я не буду називати, де саме. Відновлюємо знову зв'язок. Сергію, чи чуєте мене? Чи чуєте мене, так? Про потреби... Якщо ще є питання, спробуйте мене ще раз набрати. Багато дуже дзвінків. Добре, добре. Давайте відпускати Сергія. Бережіть себе, будь ласка, Сергію. Сергій Брачук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Хотіла наостанок спитати про потреби тероборони. Ще раз повторю, не називаю жодних адрес принципово, але в одній з частин потрібні ліжка. Десь порядка 300-400 ліжок. Кілька днів тому від конкретного міського голови Одеси була заява, що допоможуть, але от яку вже ніч поспіль після цієї обіцянки бійці сплять просто на підлозі, ну на карматах, звісно, як змогли волонтери там забезпечили хоч щось для них, спальники та кармати, але дуже потрібні ліжка, там дуже холодно насправді. Хотілося б дізнатися від Сергія, як можна посприяти. Місто об'єднане, місто хоче допомагати всі, як можуть, і міська влада, і обласна, і волонтери просіч українці, але хочеться, щоб такі речі, от конкретно для бійців, коли йдеться про їхнє здоров'я, про те, що вони перебувають у теплі, здійснювалося швидше. Нагадаю, що в Одесі лунає повітряна тривога. Просимо всіх перейти до укриттів і бути у максимально безпечному місці. З собою обов'язково треба прихоплювати воду і, можливо, якийсь перекус. Ви знаєте, що інколи тривоги в Одесі тривають по 2-3 години. Попити за цей час теж треба, зокрема, якщо ви приходите в укриття з дитиною. Далі говоримо про те, що в Україні запрацювали спеціальні табори для військовополонених російських окупантів. Про це повідомила генпрокурорка Ірина Венедіктова. Я її цитую, вони є, тому що цього знову ж таки вимагає Женевська конвенція. Щодо військовополонених, навіть медична допомога їм не дається на тому самому рівні, як надається нашим хлопцям. Тому я вважаю, що ми себе проявляємо як цивілізована країна, яка дає відсіч агресору, але сама не стає агресором, заявила українська генпрокурорка. Наразі питанням військовополонених навіть займається спеціально створений орган військова служба правопорядку. Долучаємо до розмови Олександра Остапенка, представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у південних областях. Олександре, вітаю вас. Вітаю вас. Вітаю всіх.
Дякую, що долучилися. Україна – гуманна держава, виконує Женевські конвенції. Відкриття спеціальних таборів для військовополонених. Насправді нас зобов'язує до цього відповідна конвенція. Так, да, дійсно так. В Женевській конвенції ще в першому виданні 29-го року, а потім в 49-го і навіть в уточненнях 77-го року є положення про те, що військовополонені, які ворогуючих сторін, повинні утримуватися не в зоні бойових дій, в відповідних таборах. При цьому військовополонені рядового складу можуть залучатися до певних робіт, але тільки не для побудови фортифікаційних споруд там і так далі, тобто не в інтересах Збройних сил ворогуючої сторони. А офіцери можуть залучатися до робіт за згодою офіцерів. І ще один пункт, що дійсно військовополоненим забезпечено надання медичної допомоги і гідних умов тримання, такої ж допомоги, як військовослужбовців воюючої сторони. Це означає, що Україна дійсно демократична, цивілізована країна, і вона, ратифікуючи ті або інші міжнародні угоди, такі поважні, як Женевська конвенція, їх суворо дотримується і виконує. І рахуючи те, яка кількість на сьогоднішній момент в Україні є військовополонених, то це правильне рішення створити відповідні табори, де вони будуть утримуватися поза звичайними місцями виконання покарань. Тому що я можу вам сказати, на прикладі Миколаївської області, у нас там були спочатку 13 військовополонених слідчих ізоляторів, потім їх перевели, потім поступило ще 8, а зараз є 3, потім ще 3, і вони зараз поки що в слідчому ізоляторі. І відношення ті, хто знаходиться під слідством або під судом, до цих, військовополонених, воно критичне. І це якраз небезпечно для тих же військовополонених. Саме тому їх треба утримувати відповідно до умов Женевської конвенції в окремих таборах. Олександре, тут виникає питання, можливо, воно буде, поза полем от такої максимальної гуманності, але все ж таки, держава має власним рахунком, перебуваючи при цьому у стані війни, фізично утримувати, витрачати кошти на полонених. Це по-перше, по-друге, там має бути певний персонал, тобто там мають працювати люди. Добре, тому що це робочі місця. Зараз з цим все складніше і складніше в Україні. Але все ж таки, їх треба знаходити, і ці люди мають бути навчені і мати певну кваліфікацію в пенітенціарних установах працювати. Як з цим вирішується? Тобто, чи буде це проблемою, по-перше? І, по-друге, на який термін теоретично ці полонені можуть перебувати в нашій країні? Як довго? Перше, цим займається не пенітенціарна служба, цим повинна займатися військова служба правопорядку, точніше військова поліція, і охороною, і забезпеченням там перебування. Дійсно, рахуючи те, скільки окупованих або територій, де зараз ведуться активні бойові дії, знаходиться у нас на межі гуманітарної катастрофи, воно тривожна ситуація, тому що мало того, що у нас значна кількість нашого українського населення потерпає від агресії, в тому числі дітей, людей похилого віку, людей, які утримуються там в певних місцях несвободи, там в геріатричних центрах, психоневрологічних інтернатах. Тобто величезна купа проблем, які стосуються прав людини, перш за все. Але саме конвенція вимагає того, щоб ми створили, незважаючи на всі ризики і виклики, створили гідні умови тримання для військовослужбовців. Я вам можу сказати навіть більше. Женевська конвенція вимагає, щоб ми забезпечили військовополонених навіть за необхідністю протезування. У нас ми такого не можемо забезпечити навіть тим людям, які знаходяться там, наприклад, в геріатричних центрах чи психоневрологічних інтернатах. Але такого вимагає Женевська конвенція, і держава Україна буде на це витрачати кошти саме тому, що ми європейська цивілізована
демократична держава, і ми не можемо бути схожими на, ну, на Орду, на Московію в цьому сенсі. Я хочу ще сказати, що на утримання військовополонених можуть виділятися кошти з бюджетів так званих держав-посередників. Я думаю, що на утримання військовополонених Україна ще буде отримувати кошти від поважних міжнародних організацій, в тому числі від тих держав, які будуть посередниками вирішенні конфлікту між, ну, оце вирішенні мирного урегулювання війни між Московією і нашою державою. А на який термін максимально можуть бути військові полонені? Максимально, або да, максимально до репатріації, тобто до кінця війни, і після кінця війни ми зобов'язані відпустити військовополонених до репатріації. Ще одне до вас, Олександре, питання. Головне управління розвідки України сьогодні надало список військовослужбовців 559-ї бомбардувально-авіаційного полку міста Морозовська. Вони бомбардують українські міста та цивільне населення. Чи от насправді це вкладається в відповідні військові домовленості світові, я маю на увазі, які має відповідати Україна, коли надаються такі списки, задля чого вони надаються? Ну, по-перше, рахуючи те, що ракетні війська, повітряні сили Російської Федерації практично створюють, ну, злочини відносно людства. Не тільки відносно нашої території проти нашого народу, але це злочини проти людства, коли вони бомблять лікарні, дитячі садочки, школи і так далі, мирні квартали, де немає взагалі військової ніякої інфраструктури. І це, ці злочини фіксуються. І для того, щоб знати, до кого пред'являти потім вимоги в цих злочинах, то це абсолютно нормально, до речі, публікувати списки. Тут же зараз ми не можемо вести мову про тих льотчиків, які, ну, про права тих льотчиків, які бомблять наші українські міста. Війна є війна, і наше завдання їх знищити, а тих, кого не вдасться знищити, потім залучити до кримінальної відповідальності відповідно до всіх норм нашого українського і міжнародного законодавства. Я в цьому дякую, не бачу ніяких проблем. Дякую вам за роз'яснення. Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Південних областях, обговорювала, по-перше, відкриття так званих таборів для військовополонених. Чули думку Олександра, не маємо права не відповідати Женевській конвенції, бо сьогодні ми долучені до всього цивілізованого світу, прозахідного, зокрема. Країна-агресорка, навпаки, поводиться. Це прямо кажуть українські військові. Вони поводяться вкрай аморально, не відповідаючи основним вимогам будь-яких конвенцій, пов'язаних з веденням військових дій на території інших держав. І, знаєте, це природньо, тому що дуже багато інформації надходить від наших військових, від Збройних сил, від розвідки про те, що на передову відправляються у великій кількості ненавчені російські військові, це і почасто резервісти, це люди, які, можливо, і не чули взагалі-то про існування Женевської конвенції. Вони грабують місцеве населення у невеличких населених пунктах, у селах. Вони забирають останню їжу там, попри те, що люди залишаються в окупації, не мають надходження гуманітарних вантажів відповідними коридорами. Вони грабують великі магазини і поводяться, ну, вкрай дико і те, що не відповідає, звісно ж, українській ментальності. Долучаємо до розмови Марію Дорохіну, головного редактора МК «Ньюс» із Миколаєва з останніми новинами. Марію, у нас тут лунає зараз повітряна тривога. Чи є вона в Миколаєві? По состоянию на сейчас воздушной тревоги в городе Николаеве нет. А чи зранку була? Утром была воздушная тревога, примерно около 20-30 минут, после чего ее сняли, и по сейчас еще ее не было. Ну, за повідомленнями Віталія Кіма, вночі йшли бої всередині області. Чи чутно було у самому Миколаєві? Что касается ночи, то где-то отдаленно кому-то слышно, кому-то нет. Что касается дня, сейчас было слышно
Где-то было слышно, но сейчас уже все успокоилось. Пока тихо. Угу. Это касается самого города. Зрозуміло. А які настрої останнім часом у місті? Тримаєтеся? Ми завжди держимося. Ми завжди настроєні тільки на побіду. Знову ж таки, ми одразу ж питаємо про гуманітарну ситуацію з продуктами і з водою. Все гаразд? На даний момент ситуація, що стосується води, що стосується продуктів, все є. Где-то в віддалених мікрорайонах є проблеми з підвозом, більш временним. Но, в принципі, якщо подождати, то можна все купити. Никакой катастрофы пока еще в самом городе Николаеве нету. Марія, позиція місцевої влади. Ну, ми дуже багато цитуємо Віталія Кіма. Наскільки ви там відчуваєте підтримку всередині міста самого? Як поводиться мер? Чи зараз всі покладені функції з комунікації і забезпечення міста саме на військову адміністрацію обласну? Городской голова выходит каждый вечер в прямой эфир, где каждый николаевец может задать ему вопросы в прямом эфире, получить ответы. К сожалению, некоторые николаевцы предпочитают спрашивать, где Виталий Ким, из-за чего немножко портится эфир, и кто-то не получает ответа на свои вопросы. А в остальном, если где-то кому-то нужна помощь, городская власть как может способствует этому, эвакуирует также жителей сел, которым необходима эвакуация в город, размещает их в городе. Мы не чувствуем того, что мы только вот нужны военной администрации, у нас все работают как единый механизм. Ви круті, так триматися. І повідомлення було теж зночі про те, що обстрілювали градами Снігурівку. Не мали станом на ранок точної інформації про постраждалих чи загиблих. Можливо, вже у вас є ці дані. У нас нету никаких данных на данный момент о том, что там кто-то пострадал или погиб. Да, действительно, ее обстреливали. По состоянию на сейчас относительно все спокойно. В Снегирёвке мы получаем сообщения, если там есть воздушные тревоги или еще что-то. Пока ничего такого подобного вот с утра не было. Пока спокойно. Ну что ж, дякую вам за включення. Нехай так і буде, і ніч нехай буде спокійніша більш, ніж попередня. Це була Марія Дорохіна, головний редактор МК News, прямо з новинами із Миколаєва. Щодо наших втрат, покажіть, будь ласка, світлину. Це морпіх, який загинув вчора. Ми почасто будемо показувати і вшановувати пам'ять наших бійців. Молодий чоловік загинув. Де саме зараз скажу. Дякую, що показали світлину. Це командувач морської піхоти військово-морських сил збройних сил України, майор Збитов Павло Олегович. Його удостоєно званням Героя України, на жаль, посмертно. Це з, власне, сторінки Сергія Брачука, якого ми буквально 15 хвилин тому чули та бачили, виконуючи важливе завдання, яке врятувало не одну сотню життів побратимів та мирного населення. Підрозділ морської піхоти під командуванням майора Павла Збитова зробив неважливе, зупинив дві ворожі батальйони тактичні групи РФ. На жаль, під час бою Павло Олегович отримав важкі поранення, які призвели до його загибелі. До своїх останніх хвилин командир продовжив керувати підрозділом під час відбиття атаки переважаючих сил противника і виконав свій обов'язок до кінця. Атаку супротивника було відбито. Тож, вшановуємо пам'ять захисника українського народу. Дякую вам, що ви долучаєтеся до таких хвилин вшанування. Я нагадаю, що кожного дня о 9 ранку за наказом президента України Володимира Зеленського по всій Україні оголошується хвилина мовчання. Ми вшановуємо всіх тих і військових, і цивільних, які загинули за всі ці дні війни, що триває на території нашої держави. І рухаємося далі. Будемо говорити про ще одну новину. Ми поговорили про табори військовополонених. А тепер знаємо про те, що президент Зеленський поставив Кабміну завдання розробити комплексну програму підтримки українських громадян, позбавлених дому через російське вторгнення в Україні. Я цитую президента.
Перший компонент – фінансовий, державна підтримка для всіх переміщених осіб, дорослих і дітей, державна підтримка робочих місць для таких людей, там, де вони тимчасово перебувають, щоб кожна людина, щоб кожна родина мали основу для життя. Другий компонент стосується житла. Тож, фінансування, робота, житло – цим мають займатися відповідні органи. Я так розумію, що це буде спущено і на місцеві органи самоврядування. У нас, можливо, відкриється нове управління в міськраді та в облраді. Будемо дивитися, як воно працюватиме, але як наразі допомагає влада і волонтери переміщеним особам всередині держави. За останніми даними, це приблизно 3,5 мільйони українців. А ми будемо дізнаватися у Тетяни Семікоп, голови правозахисної організації «Віра, Надія, Любов». Тетяно, вітаю вас. Добрий день. Дякую, що ви долучилися. Тетяно, президент розпорядився допомагати переміщеним особам всередині України. Ми розуміємо, що зважаючи на страшний, неймовірний досвід Маріуполя, Херсону, Харкова, Сум, частково невеличких містечок навколо Києва, переселених осіб наразі вже дуже-дуже багато. І з Миколаєва до Одеси дуже багато людей приїхало. Чи сьогодні ви займаєтеся такими украинцами и как допомагаете? Да, конечно, занимаемся, конечно, помогаем. И я хочу сказать, что те общественные организации, вот большие, сильные организации, которые работали в Одессе, они продолжают работать, не только наши. И чем именно мы помогаем? Во-первых, мы имеем такую возможность размещать женщин и детей на 1-2 ночи тех женщин, которые едут из других регионов Украины в сторону молдавской границы. Во-вторых, мы помогаем им и сопровождаем до самой границы. Но и то, что касается одесситов, особенно наиболее уязвимой части нашего населения, в том числе и клиентов нашей организации, это, конечно, оказание гуманитарной помощи, продовольственные наборы, средства гигиены, лекарства. Это очень важно, потому что на самом деле многие люди действительно в этом нуждаются, и они знают, и мы эту информацию везде размещаем. Ежедневно с 11 часов Преображенская 60 есть такая возможность получить то необходимое, что человеку нужно. Тетяно, чи звертаються до вас, власне, ті люди, які приїхали з інших міст України, і вони, ну, перше, найперше, в чому вони, що їм потрібно, це житло, звісно ж, так, і я знаю точно, що багато людей одразу ж починають думати про роботу, тому що не у всіх є така фінансова подушка, у когось на 2 тижні, у когось на місяць, і люди розуміють, що потім вони просто залишаться без коштів. Да, вы абсолютно правы. И вы знаете, что вот меня поразило, когда мы стали общаться с людьми, которые приехали, они первое, что говорят, а можно мы будем у вас работать и будем вам помогать, мы будем волонтерить. Невозможно просто сидеть дома и ждать непонятно чего. И это реально трогает. Мужчина, который говорит, я повар, я могу готовить, и мы даем контакты, куда можно обратиться, где действительно нужны хорошие повара. Другие говорят, у нас есть машина, мы можем возить, мы можем развозить гуманитарную помощь. И это тоже очень важно, потому что многое гуманитарная помощь оказывается адресно. Это пожилым людям, это людям с инвалидностью. И, в общем-то, конечно, работа, она нужна. И мне кажется, что вот как раз в Одессе очень многие организации общественные, к ним сейчас примыкает много людей из других регионов именно для того, чтобы помогать и поддерживать людей. Я могу просто перечислить, кроме нашей организации, это и «Дорога к дому», это и «Добрый самарянин», это и «Гилель». И, в общем-то, я знаю, что в какую бы организацию люди ни обратились, они получат эту поддержку.
Я дякую вам за включення, дякую за волонтерську роботу. Ну, вам не звикати, ви вже багато років цим займаєтеся, просто зараз такі, насправді, складні умови для цього, але всі підключаються, і я вам дякую за це, дякую. Це була Тетяна Семікоп, голова правозахисної організації «Віра, Надія, Любов». Ну що ж, будемо рухатися далі. Пропонуємо вам подивитися одне з останніх звернень речника Служби безпеки України. Постійно на зв'язок він виходить. Пан Дегтяренко, так? Я не помиляюся щодо прізвища, ще не встигла запам'ятати, але виглядає він досить впевнено. Симпатична, молода людина, але дуже-дуже насправді серйозний правоохоронець. Давайте послухаємо, про що СБУ доповідає нам останнім часом. Російські військові продовжують себе калічити, аби не воювати з Україною. На перехоплених розмовах СБУ чути, що в путінській армії почався повний хаос. Окупанти стріляють один в одного, щоб потрапити у лікарню. Бо їм доводиться ховатися в окопах без їжі, води і зброї, чекаючи власної смерті. Бігаємо по полю, на полі, говорить окупант, який хоче будь-якою ціною звільнитися. Дружина загарбника радить йому зламати собі ногу, щоб потрапити до госпіталя і не воювати. Є написано, що ребята поїдуть на учення. Дійсно, на учення, там можна остатися. На такі учення не потрібно. Ну, поламай собі, до госпіталя. Невідомо, чи скористається вояка такою порадою дружини, але можемо сказати одне. Зважаючи на рішучість українських військових та народу, у загарбників невеликий вибір – ламати собі ноги чи загинути, або ж просто здатися у полон. Ми боремося і переможемо, бо захищаємо нашу Україну. Слава Україні! Ну, так, вже є, ймовірно, випадки самокаліцтва, аби тільки десь подалі бути від бойових дій на території України. Я лише хочу до попереднього нашого включення додати про Одесу конкретно. Всі люди, які тимчасово приїхали до Одеси, знову ж хочу сказати, що із Миколаєва дуже багато, із Миколаївської області дуже багато малеч з батьками, з жінками, з матерями своїми і старенькі приїхали до нашого міста. Міста їх централізовано, зокрема, зустрічають на вокзалі. У наших сюжетах ви бачили, що там теж працюють волонтери, вже потім розподіляють людей по домівках. Дуже багато одеситів, до речі, сьогодні відкрили двері своїх помешкань, аби приймати переселенців. Так от, всі ті, хто приїжджає до Одеси і мають дітей дошкільного або шкільного віку, з питань влаштування до дитсадку або школи можна звертатися. Дані номери телефонів наших районних управлінь з освіти, як їх раніше називали районо, тож можна звертатися, ці телефони можна знайти в Гуглі, я сподіваюся, що і там на вокзалі волонтери теж будуть доповідати. Дитсадки сьогодні переважно пусті в Одесі, але я знаю, що харчоблоки працюють на військових і теж готують їжу, аби годувати, зокрема, і тероборону, до речі, теж. Вже на зв'язку з лайв-студією Єлизавета Ясько, народна депутатка України від «Слуги народу». Єлизавето, вітаю вас і дякую, що змогли долучитися. Добрий день. Знаю, що активно ведеться робота, така, скажімо, парламентська, але вже не в стінах Верховної Ради, але поза ними. В онлайн-режимі ви спілкуєтеся з парламентарями різних країн, зокрема європейських. І у мене до вас, виходячи з цього, таке питання. От Німеччину з Францією надто критикують за м'яку позицію. От прямо сьогодні радник Офісу Президента України пан Подоляк заявив, що Німеччина, ну це міністр оборони, таку заяву зробила, що ну от це не війна в Україні, нібито не лунає слово «війна» у Німеччині, по-перше. І по-друге, така м'яка позиція, вона нібито Російську Федерацію може підштовхнути до ще більш агресивніших дій на території України. Що скажете з цього приводу? Бо нещодавно саме у вас, наскільки я пам'ятаю, був зв'язок з Бундестагом, так? Ви проводили онлайн-конференцію. Так, все правильно, не тільки з
Рейхстагами, з парламентами інших країн. Також я тільки повернулася із Європарламенту, із Ради Європи, де були представники всіх парламентів європейських. Щодо Франції, Німеччини дійсно є питання. Я б навіть сказала більше по Німеччині і Австрії, тому що залежність економік цих країн від Росії досить висока. Для них величезна проблема зараз, коли вони накладають санкції, що страждає їх суспільство. Їм дуже важко внутрішньополітично. Ми намагаємось їм пояснювати, що зараз це питання життя і смерті не тільки України, а й Європи. І якщо вони не будуть це робити, в будь-якому разі все одно їм треба буде переходити на іншу сторінку історії і робити свій вибір. І хвилюватись про те, що, наприклад, ціни на газ чи на комунальні в їхніх країнах стануть вищими, коли в нас вмирають тисячами люди, сотнями діти, звичайно, це дуже серйозний аргумент. Вони нас чують, але не готові приймати рішення швидкі. Нам дуже, звичайно, боляче від цього, але я насправді налаштована більш оптимістично, тому що я вважаю, що Європа ніколи не була настільки єдиною, як вона єдино підтримує зараз Україну. Єдине, що вони не завжди розуміють, що рішення потрібні сьогодні і зараз. Бо завтра може бути або пізно, або взагалі буде зовсім все по-іншому. Саме про це на кожній зустрічі ми з колегами говоримо. Хочу зазначити, що дуже важливо, що працюють депутати з всіх фракцій. Це дуже важливо. Я чесно скажу, що я дуже вражена, що, на жаль, наша біда дуже сильно нас об'єднала. І ми на кожній зустрічі говоримо, що зараз нема поняття, чи ви влада, чи ви опозиція. Ми всі українці, ми всі єдині, ми всі підтримуємо президента і закликаємо світ підтримувати Україну. Так, і ми теж робимо це кожного дня і кожної години у наших ефірах. Єлизавето, щодо Ради Європи, виключення Росії з лав європейського цивілізованого світу, наскільки критично важливе це для України зараз рішення, зважаючи, що ми тут намагаємося просто отримати військову підтримку перш за все, так? А це таке рішення, скажімо, це рішення не з поля практичної допомоги, а, напевно, більше з поля теоретичної допомоги. Так, це символічне рішення, але ще раз хочу повторити, що Рада Європи – це більше 50 країн. І це означає, що всі країни приймають таке рішення, більшість абсолютно проголосувала за таке рішення, виключення Росії. Це означає, що вони засуджують ті злочини, які робить зараз Росія. І, звичайно, це дуже нам допомагає в інших перемовинах і в інших позиціях, в тому числі по військовій допомозі. Чи зупиняється війну? Звичайно, ні. Я переконана, що якщо б Ради Європи виключили Росію і була б дуже жорсткою в цій позиції раніше, то, можливо, у нас не було б таких злочинів Росії проти України, як ми, на жаль, зараз маємо. Тим не менш, символічно це важливо, те, що прапор Росії більше не висить в Страсбурзі, що Росія не є більше частиною цивілізованого світу. Це для України дуже важливо, тому що ми боремось за те, що ми боремось за виживання, так? І по-іншому просто зараз не може бути. Хочу вас питати про позицію української делегації на переговорах із російськими візаві. Одне із найсвіжіших, так, заява Сергія Лаврова. Він сподівається, що російська війна в Україні завершиться підписанням всеосяжних документів. І кожного дня із Кремля ми чуємо подібні заяви останнім часом. Так, наскільки позиція України, на вашу думку, посилилася за оці дні війни? Я думаю, що позиція України посилюється з позицією наших українських військових, які дуже героїчно боронять нашу державу. Посилюється наша позиція кожен день, коли українці не здаються, навіть коли ми втрачаємо домівки, людей.
І Росія на це не очікувала. Питання, чому вони це не очікували, це дуже велике питання, яке постійно в мене в думках, тому що, ну, напевно, вони не прорахували взагалі ні наш дух, ні нашу національну ідентичність, нічого. Чи достатньо Росії зараз тієї ситуації, що вони втрачають своїх людей, що ми збиваємо їх техніку? Чи вони готові зараз перестати стріляти? Я не вірю. Я не вірю, що росіяни готові перестати стріляти. Я вважаю, що те, що зараз робить Путін, це величезні злочини, які він буде продовжувати ще робити в найближчий час. На жаль, ми ще не прийшли до того моменту, коли вони зупиняться. Але це вже залежить від всього світу і від нашої позиції. Ми ж зараз боремось не тільки за Україну, а взагалі за добро і за боротьбу проти дуже серйозного зла. І чим більше нас таких буде, більше країн, більше відповідальних рішень, тим швидше ми зможемо перемогти справжнє зло зараз. Ну і до вас останнє питання. Паралелі постійно проводять між Україною нинішньою і Грузією 2008 року. І, до речі, от маємо там в Грузії свої процеси зараз відбуваються. Правляча партія «Грузинська мрія» розкритикувала опозицію за спробу ініціювати виступ президента України Володимира Зеленського у парламенті Грузії. Тобто вони там теж собачаться свого роду всередині держави. Паралель між Україною та Грузією, вона виправдана, як вважаєте? Я, на жаль, знаю дуже багато про внутрішню ситуацію в Грузії давно. Для мене було величезною, насправді, драматичною несподіванкою дізнатись, наскільки багато російського впливу в Грузії зараз. І я зрозуміла це більше, ніж півроку тому. Раніше я, чесно скажу, що я не була, мене не було такого точного розуміння. Те, що зараз Грузія не ввела санкції проти Росії, те, що Грузія не дозволяє своїм волонтерам офіційно відправлятись підтримувати Україну, те, що Грузія підписала договір про торгівлю молочними продуктами з Росією в останні два тижні, ну, звичайно, це не дружній крок щодо України, хоча ми завжди йшли поряд і завжди підтримували один одного. І в війні 2008 року наш президент український одразу був в Грузії, підтримував. На жаль, ми цього зараз не відчуваємо. Я вважаю і закликаю також на зустрічах з європейськими країнами, щоб вони зараз дивились не тільки на те, що відбувається в Україні, а взагалі в всьому регіоні. Тому що є величезна дійсна небезпека і в Грузії, і в балканських країнах, і в балтійських країнах, що зараз може бути відкриття нових фронтів, починаючи від провокацій, закінчуючи новими окупаціями, анексіями і тому подібне. Я дякую вам за включення, за плідну роботу на європейських полях на користь нашої держави і заради нашої загальної перемоги. Єлизавета Ясько, народна депутатка України від «Слуги народу», була на зв'язку з лайв-студією. Ну що ж, про таке широке поле поговорили. Ви знаєте, насправді історія Грузії, ми не надто туди зазирали, так, останнім часом, але насправді ті процеси, які там відбуваються, здавалося б, країна, яка у 2008 році свого часу стикнулася з агресією Російської Федерації, так, і на власній шкірі відчула весь жах, який може загрожувати країні. Насправді, там війна тривала кілька днів. Ми вже тримаємося, ну, скоро буде місяць, так. І звісно ж, порівнювати складно, бо наскільки зараз страждають міста українські, то Грузія про таке навіть і не чула того часу. Але насправді проросійські сили там підняли голову, повстали. І тепер непевна позиція у цій державі. Вони поки що тримають такий собі нейтралітет з зміщенням до підтримки Російської Федерації все ж таки більше. Ну що ж, рухаємося далі. І серед
контенту, який ми для вас підготували, є звернення народного депутата Андрія Осадчука. Він каже про посилення відповідальності за нецільове використання благодійної допомоги, за порушення митних правил при її переміщенні. І я хочу звернути вашу увагу, якщо ви хочете фінансово підтримати військових або тероборонівців, я вас дуже прошу 100 разів, 7 разів відміряти, 1 раз відрізати, перевірити рахунки, по яких ви скидаєте гроші. Просто візьміть рахунок або номер телефону, або ім'я та прізвище волонтера, який звертається до вас, і загуглите, подивіться, хто він у Фейсбуці, і більш впевнено тоді перераховуйте кошти, бо сьогодні дуже багато шахрайів навколо цього. А от пана Андрія Осадчука давайте подивимося. Були напрацьовані певні законодавчі зміни, і мова йде про серйозні зміни, включаючи зміни до Кримінального кодексу. Але було спільне рішення груп і фракцій Верховної Ради продовжити роботу і більш детально вивчити ситуацію. В зв'язку з цим завтра буде проводитись засідання Комітету правоохоронної діяльності в місті Ужгород. Буде виїзне засідання, частина депутатів фізично там будуть знаходитися, частина будуть по відео. Але це буде, знову ж таки, в форматі повноцінного засідання, де разом з представниками митниці, правоохоронних органів, ми будемо вивчати конкретні випадки конкретних зловживань і будемо ухвалювати рішення, яким чином Верховна Рада буде на це реагувати. Я думаю, що за будь-яких обставин це трансформується в зміни до законодавства, які Верховна Рада, я так думаю, буде ухвалювати ближчим часом. Перш за все, мова про посилення відповідальності за нецільове використання благодійної допомоги і за порушення митних правил при переміщенні благодійної допомоги або будь-яких фальсифікацій в зв'язку з цим. Це було звернення народного депутата Андрія Осадчука. Він говорив про посилення відповідальності за нецільове використання благодійної допомоги. Ну, гратися з цим не треба. Якщо у когось є зараз така, знаєте, хтось зважується подумати про те, що ой, тут можна підзаробити, о, тут кошти ж йдуть, зрозуміло, це такі потоки неймовірні на допомогу військовим. Краще не треба, бо якщо ви зараз це зробите і подумаєте, що вам нічого не прилетить за це, прилетить після перемоги, обов'язково. Займуться, зокрема, і диверсантами, і шахраями. До речі, щодо диверсантів, то от остання новина. В Одеській області затримано мешканця, який збирав і передавав ворогу фотоматеріали з розташуванням та оснащенням блокпостів тероборони. Я хочу нагадати, що сьогодні і Максим Марченко, голова Одеської обласної військової адміністрації, і речник адміністрації зверталися до усіх мешканців Одеси та Одеської області. Будь ласка, якщо ви зафіксували переміщення техніки, роботу ППО, блокпости, нікуди це не перекидуйте, навіть у внутрішні чати, наприклад, спілкування з родичами. Тому що сьогодні надто висока активність кібератак. Кібервійна також триває. З 15 лютого було понад 3 тисячі доз атак. Про це повідомляє Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Там зазначають, що російські хакери атакують інформаційну інфраструктуру. Найпопулярнішими видами атак залишаються фішингові розсилання, розповсюдження шкідливого програмного забезпечення та DOS-атаки. Рекордом стали 275 DOS-атак на день. Найпотужніші у своєму піку перевищували 100 гігабіт піксель, я так розумію. Хакери насамперед атакують інформаційні ресурси державних органів, установи компаній фінансового сектору та сфери телекомунікацій. Попри це, всі ці сервіси працюють і доступні для користувачів. Провайдери-оператори справляються із кібератаками на свої мережі. Більшість проблем у роботі мереж пов'язані з фізичними пошкодженнями, які також вдається швидко усувати, зазначили у Державній службі спеціального
зв'язку та захисту інформації. До речі, до Одеського регіону почали прибувати старлінки, надані Ілоном Маском. Це спеціальні пристрої, це термінали, які допомагають зв'язуватися з супутниками і мати прямий доступ до інтернету, а не через оптиковолоконні технології. Тобто, якщо технічно буде мережу розірвано, то через старлінки можна спокійно зв'язуватися з інтернетом. Тому будемо отримувати, я сподіваюся, ще більше до регіону і до нашого населеного пункту, до нашого міста таких пристроїв, аби максимально бути захищеними з точки зору кібератак також. Вже у сусідній студії перебувала Олександра Дементьєва, вона розповість про останні новини, потім я повернуся, і ми продовжимо наш ефір. Я нагадаю, повітряна тривога продовжує працювати в Одесі, Одеському регіоні, залишайтеся в укриттях і не полишайте їх. Сашо, привіт, тобі слово. Олю, доброго дня. Вже можемо підбити інформаційні підсумки першої половини дня. Маю на руках оновлений випуск про найважливіші події далі.